На території Росії знову ловлять дрони. Власне, такі новини вже стали для наших недолугих сусідів нормою. Однак примітно, що безпілотники все частіше подорожують на великі відстані. Як от до Ростова або ж до Нижнього Новгорода. І з якими гостинцями БПЛА долають кілометри, говоримо далі у випуску. Вітаю на каналі «Сейчас». Одразу підписуйтесь і полетіли. На розігріві у нас російське прикордоння, яке приймає літаючих крилатих туристів ледь не щодня. Зокрема, у Білгородському районі за добу після всякої такої роботи ППО виявлено пошкодження. І з такими скаргами уранці 19 лютого почав свою роботу місцевий губернатор В'ячеслав Гладков. За його даними, руйнування виявлено у Білівському сільському поселенні, пошкоджено один автомобіль. З багатостороннього автомобільного пункту пропуску Нехотіївка випущено 3 артилерійські снаряди. По селу Журавлівка – 1 артснаряд. Також у Журавлівці противник атакував за допомогою дрона «Камікадзе». Постраждалих та руйнувань немає. Це була цитата, яку у себе оприлюднив пан Гладков. Також той розказав про розмінування регіону. Так, у Валуйському міському окрузі у селі Солоти інженерна група ліквідувала вибухонебезпечний предмет. А у Волоконівському районі в селі Козлівка сапери знешкодили нібито БПЛА противника, себто України, як пише Чинуша. Губернатор сусідньої Курської області Роман Старовойт показав наслідки нібито вчорашнього обстрілу села Успенівка та Троїцького у Коренівському районі. В першому населеному пункті зафіксовано 9 прильотів, у другому – 2 на території приватних домоволодінь. Брянщина не паса задніх, очевидці повідомляли у соцмережах та локальних групах про проліт літального об'єкта у районі Полпіно. Це може дим? Це дим, так. Да. От взрыва. Ого, это близко. Глава області Олександр Багамас звітує. Мовляв, аж 2 безпілотні літальні апарати літакового типу знищені над самим обласним центром силами ППО Міністерства оборони Російської Федерації. Постраждалих та руйнувань, знову ж таки, як стверджується, немає, додав Чинуша. Крім того, він звинувачує Збройні сили України, яких називають, цитую, «українськими терористами», у обстрілі села Нові Юрковичі Климівського району, яке лежить по карті практично на кордоні з нашою державою. За попередню інформацію, в результаті обстрілу постраждали 2 мирних жителів, частково пошкоджено декілька адміністративних будівель та 1 одиницю спецтехніки, йдеться у дописі. З цим розібралися, тепер до безпілотників-марафонців. Схоже, у Ростові-на-Дону щось теж бебехкає і псує місцевим спокійний початок тижня. У тамтешніх пабліках зливають райони, де було чути гупання. Майже всі райони самого Ростова. На західному звук був особливо сильним, кажуть люди. А ще Батайськ, Азов, Аксай, Таганрог та Неклинівський район, Чалтир і навіть Зерноград здригнувся від різкого звуку. Притому в управлінні області повідомили, що за даними диспетчерських служб, екстреного реагування подій не було. Також, за даними військових, ППО не працювало. Гуркотіння роздавалося близько 10:30. Давайте почуємо, як це було. І аби на цьому не понижувати градус паніки у росіян, пропоную послухати мелодію ранкової Нижегородської області. І ще з іншого ракурсу. Вслухайтеся уважно. Хлопок пролунав у Кстовському окрузі. За словами місцевих жителів, у них затремтіли вікна та включилися сигналізації автомобілів. Місцеві так звані засоби масової інформації пишуть, що вибух був з боку заводу «Лукойл». Причина вибуху невідома, а влади регіону та екстрені служби не повідомляли про те, що сталося. Зазначу, від того ж Ростова до Нижнього Новгорода до кордону з Україною відстань сягає понад 700 та навіть 900 кілометрів відповідно. Ми не можемо стверджувати, хто і чим саме здійснював удари по регіонах, але факт залишається фактом. Навіть віддалені від лінії фронту землі Путіна не живуть мирним життям, а війна нагадує про себе буквально в усіх куточках Російської Федерації.
Тим же часом країна-агресорка РФ продовжує тероризувати наші мирні міста. Уранці 19 лютого агресори вдарили по Херсону. У прибережних зонах пролунали кілька вибухів. Про це розповів начальник МВА Роман Мурочко. Були пошкоджені будинки та навчальний заклад. Вбитих та поранених, на щастя, немає. Загалом, за минулу добу 12 разів російські терористи обстріляли населені пункти Херсонської міської територіальної громади та використали для цього аж 26 снарядів. Війська РФ у неділю ввечері двічі вдарили з артилерії по Нікопольщині Дніпропетровської області. Очільник облради Микола Лукашук розповів про пошкоджені приватні оселі внаслідок атаки. Він зазначив, що ворог випустив близько десятка снарядів і гатив по Нікополю та Марганецькій громаді. Цитую. В останній пошкоджені дві приватні оселі. На щастя, обійшлося без постраждалих. Тероризував агресор нас цієї ночі шахедами. Зокрема, Сили оборони України знищили всі 4 ударні дрони «Камікадзе» іранського виробництва, які противник випустив у напрямку Харківщини із Білгородської області. Про це звітують наші повітряні сили ЗСУ. Ми ж дякуємо воїнам, які тримають наше небо, відбувають атаки та мужньо стоять на передовій. Пропоную свої слова підтримки залишати в коментарях. Близько 10 ранку 19 лютого соцмережі повідомили про вибухи у тимчасово окупованій Макіївці, що на Донеччині. Хряцнуло так, що заверещали сирени у машинах. Після гучних звуків очевидці повідомили – є приліт. У пабліках області опублікували фото та відео, на яких можна побачити велику хмару чорного диму. Пропагандистські телеграм-канали написали про нібито роботу російської протиповітряної оборони, але жителі непідконтрольного нам населеного пункту одразу все здали, навіть із точним позначенням локації. Я мала і дзвонить, мама, що там, вона одразу ж новості. Написали, що в районі Чайкінського кольця. Ну, от де ми знаходимося, звісно. Ну, так, да, наш сразу. Капець. Зараз, якщо вітер сюди поверне, ми задихнемося. Кажуть, після потужного хлопку горить тамтешня нафтобаза ворога. Давайте поглянемо ці кадри. Тут опять прильоти по Донецьку, опять мстять за Авдіївку, за свої програші. Прильоти нафтобазу. Нині усі під'їзди до ворожого складу з паливно-мастильними матеріалами перекрито. Продовжується гасіння пожежі, що виникла після удару, повідомляють російські ЗМІ. Зі сповіщень у локальних чатах також стало відомо, що внаслідок пригоди на нафтобазі знеструмлено кілька підстанцій. Без електроенергії залишилося 15 котелень, а також жителі селищ Крупської, Горського, Карла Маркса і Первомайський. За попередніми даними, постраждалих не було. Тим же часом український журналіст Денис Казанський прокоментував подію у окупованій Макіївці наступним чином. Макіївка – нафтобаза російських окупантів збиває українські ракети. Кінець цитати. Сарказм зрозумілий нам, але від якого загарбники Путіна чомусь не сміються. Ну а поки українська сторона інцидент, який трапився з противником, не коментувала. Тому будемо чекати на подробиці. А я ж додам, що жаліються на дрони і у самому Донецьку. Пишуть, на Абакумова зафіксовано 2 скидання вибухонебезпечних предметів із БПЛА. А ще управлінням ФСБ Росії із так званого квазіутворення ДНР спільно з підрозділами військової комендатури та Росгвардії в Новоазовському районі перехоплено реактивний БПЛА «Камікадзе». Про це також пишуть путінські ЗМІ, я вам зацитую далі. Після контрольованої посадки дрону вибухотехніки знешкодили бойову частину у вигляді 7 кілограмів вибухової речовини та знищили заряд на місці. Від окупованого сходу перейдемо до анексованого росіянами Криму. Керченський міст перекрито вдруге за день. Про це повідомляють місцеві спільноти. А у Сагопленому Севастополі було оголошено повітряну тривогу. Зранку це передає кореспондент проєкту «Крим Реалі». Пізніше журналісти видали апдейт. Об 11:55 за місцевим часом надійшов сигнал про відбій тривоги.
У районі Джанкоя було чутно пуск ракети. Про це повідомляє підписник телеграм-каналу «Кримський вітер». Ну а в той час, як жителі шукали укриття, гауляйтер Севастополя Міхаїл Розважаєв точив ляси із Путіним. Сьогодні доповів президенту Владимиру Владимировичу про підсумки розвитку Севастополя за 2023 рік. Обговорили основні економічні показники, будівництво ключових об'єктів міста, головні завдання на найближчий час. Кінець цитати. Про це він, власне, написав у себе в телеграм-каналі і видав величенький звіт про свою, так би мовити, роботу. Я ж маю питання до вас. Як гадаєте, шановні глядачі, чи є серед пунктів плану прихильників руського міра план втечі з півострова? Адже наші експерти запевняють, військові України можуть відрізати росіян в Криму від материка вже цього року. Льотчик-інструктор, полковник ЗСУ в запасі, військовий експерт Роман Світан розповів, як це можливо. Далі пряма мова. Це основне завдання. Мається на увазі відрізати росіян в Криму від материка. Спочатку оперативний котел, а до цього треба пошкодити Керченський міст, знищити Керченську поромну переправу та затопити Чорноморський флот. Все це можна зробити цього року напередодні наземних операцій зі звільнення півострова. Маріуполь не просто гучно, але вогонь, повідомляють про падіння палаючого літака в районі села Рибацьке. Таке сповіщення з'явилося сьогодні зранку на сторінці урядника міського голови Маріуполя Петра Андрущенка. А поки він писав це повідомлення, в локальних чатах червоніли стрічки зі сповіщеннями та враженнями від очевидців, які підтверджували. Було дійсно сильно гучно і бабахів навіть була серія, щонайменше два. Але ті розривалися між варіантами «це працює вороже ППО» або «щось гепнулося із повітря». Офіційно, що відбувається, пояснили у повітряних силах ЗСУ. Командувач Микола Лещук доповів, станом на ранок 19 лютого на східному напрямку наші воїни оформили жорстку посадку ще для двох літаків-окупантів. Йдеться про винищувач-бомбардувальник Су-34 та винищувач Су-35С. Головнокомандувач Збройних сил України поточнив, саме ці судна завдавали ударів керованими авіабомбами по позиціях наших військ. Крім того, Олександр Сирський подякував за роботу нашим воїнам. Тепер до подробиць по кожній із вже нелітаючих бляшанок. Отже, як вже стало відомо, один із бортів підбили в районі Маріуполя. Відповідно до деталей від пана Андрющенка, повітряну ціль було збито на зворотньому руху з тимчасово окупованого Донецька в напрям Приморсько-Ахтарська. Ейська – це вже Росія. Згодом він же додав, Маріупольський район підтверджує падіння в районі села Рибацького за 13 кілометрів від самого непідконтрольного нам Маріуполя. Точне місце падіння встановити наразі неможливо. Всі під'їзди, підходи в район очеплено. З огляду на велику концентрацію окупантів в цій частині, навіть не буду пробувати, пояснив Андрющенко. Тут же у мережі показали скріншот із міжнародної супутникової пошуково-рятувальної системи «Коспас Сарсат», яка відображає рятувальні бої бортів. На зображенні є точка, де може бути екіпаж збитого Су-34. Паралельно російські рятувальники доповіли, що пілот другого Су-35С дрейфує ліцом в воду в Азовському морі. Російські гелікоптери шукають у водах екіпаж. Давайте за цим поспостерігаємо без коментарів, адже відео так само вже з'явилося в інтернеті. Ряд пропагандистських телеграм-каналів і так званих воєнкорів написали, що борти розбилися внаслідок дружнього вогню російської ППО. При цьому причина, через яку такий вогонь було відкрито, дуже серйозна, пояснює паблік «Кремлівська табакерка». Далі цитую. Літаки були збиті із системи С-300, розрахунок якої перебував у нетверезому стані. Один із бійців протиповітряної оборони мав день народження, і він вирішив відсвяткувати його разом із товаришами по службі. Прямо зранку та на бойовому посту. Випили забагато, в результаті така трагедія, розповіло джерело у ВКС. Також співрозмовник авторів допису у Генштабі зазначив, що всіх бійців, які проштрафилися, вже допитали. Можливо, буде ухвалено рішення про їхній арешт. За останні дні українські військові повідомили про падіння вже 6 російських літаків. Наприклад, 18 лютого
Збройні сили України приземлили російський винищувач-бомбардувальник Су-34 на Сході. До цього, 17 числа, стало відомо про те, що повітряні сили знищили аж 3 російські залізні пташки. 2 винищувачі-бомбардувальники Су-34 і ще один винищувач Су-35. Вони також були збиті на Східному фронті. Один із літаків було знешкоджено над окупованою територією Луганської області поряд із селом Дякове, розташоване приблизно за 10 кілометрів від кордону з Росією. Є навіть кадр падіння, який зафіксували очевидці. Дивимось. А де він падає? Ось він падає. Бля. Самоліт вилетить, летить, він падає у нас. Ще й на вулицю де-то. Дерево горить, так? Глянь! Глянь! Та це за школою, туди де. Ну ми ось бачимо. Воно упало, де вулиця, прикинь. Де Любов Ніколаївна живе за мюзка. Законний голова Луганської області Артем Лисогор написав, що пілот направив машину, яка падає, на населені пункти. Чи є жертви, наразі невідомо. За даними Генштабу ЗСУ, із початку повномасштабного вторгнення і включно з 19 лютого українські військові загалом знищили 338 російських літаків. За даними моніторингового ресурсу Deep State, станом на 19 лютого армія РФ пробила оборону ЗСУ на Запорізькому напрямку. Почато масовану атаку від Роботиного до Вербового. Ворог на півдні заході Вербового пробив оборону. Частина сил РФ прорвалися у Роботине, проте більшість ліквідували, зауважили аналітики. Згідно з даними звіту Інституту вивчення війни, геолокаційні кадри, опубліковані 18 лютого, показують, що війська Федерації нещодавно просунулися вздовж смуги на північ від Копані, 6 кілометрів на північний захід від Роботиного. Новорожі так звані воєнкори також стверджували, що війська агресора просунулися до кілометра 700 метрів на північний захід від Вербового, на схід від Роботиного і до 2 кілометрів поблизу самого Роботиного. Хоча експерти ЄСВ не спостерігали візуальних доказів цього. Напередодні в оперативному командуванні «Захід» оголосили про те, що ворог на цьому відрізку пішов у наступ. За даними військових, було задіяно 30 одиниць техніки та великий особовий склад противника. Вночі також були намагання провести штурм наших позицій, але сили оборони цю спробу придушили. Особовий склад Федерації добитий, є полонені, додає наше командування. На Авдіївському відтинку стан справ не полегшує відхід нашої армії з самого міста. Загарбники вже встигли зробити вкид, що нібито встановили контроль над Авдіївським коксохімічним заводом. Про те, що на адміністративних будинках повішені російські триколори, так звані ганчірки їхні, повідомили вороже Міноборони. До цього у відомстві заявили, що проводяться заходи щодо остаточної зачистки Авдіївки від українських військовослужбовців, які засіли на Авдіївському коксохімічному комбінаті. Це була цитата. Також днем раніше агресори робили спроби наступати на Ласточкине. Всі атаки українські бійці відбили. А поки на фронті йде стримування та перегрупування, командування підбило підсумки Авдіївської оборонної операції. Командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський наводить вражаючі цифри. За 4 місяці активної фази Авдіївської оборонної операції, а нагадаю, вона почалася 10 жовтня 2023 року і тривала до 17 лютого 2024, на Авдіївському напрямку загальні втрати російських військ склали особовим складом мінус 47 186 осіб. Також у російської армії віднялося 364 танки, 248 артилерійських систем, 748 бойових бронемашин та ще мінус 5 літаків.
Майже третину із загальної сукупності атак РФ за добу було знівельовано на Мар'їнському векторі. Сили оборони продовжують стримувати ворога неподалік Георгіївки, Побєди, Новомихайлівки Донецької області, де відбили 19 атак. Як поінформував начальник прес-служби ОСУ «Хортиця» Ілля Євлаш, за попередні 24 години на Лимано-Куп'янському напрямку зафіксовано 489 обстрілів з боку противника, переважно мінометних. За добу там відбулося 22 бойових зіткнення. Втрати окупантів склали 264 особи вбитими та пораненими. Також спалено 26 одиниць їхньої техніки, зокрема 6 танків, 5 броньованих машин, 5 гармат Д-30. А ще знищено автомобілі ворога, різного типу укриття та склади з боєприпасами. Є тривожні новини з півночі. Сили оборони готуються до можливого вторгнення РФ із прикордоння. Всі сценарії розробляють та відпрацьовують на відповідних ділянках кордону підрозділи ДПСу. За словами речника прикордонної служби Андрія Демченка, ми готові до будь-якого розвитку подій. Він зазначив, що на місцях є все необхідне забезпечення у потрібній кількості і відповідної якості. А чи тривожить вас перспектива нової спроби прориву з півночі? І чи зважиться взагалі на це знову путінське терористичне військо? Як думаєте? Будь ласка, напишіть в коментарях, нам дуже важливо знати вашу думку.